сюди ходю так через день, коли приходю. Та я це прийду тільки лишній раз. В общем, привикла до цього дому. Мені стіни ці дорогі. Та не представляю, що десь можу жити в другому місці. Це Валентина Баклаженко. Жінка прожила у цьому будинку в селищі Малокотиринівка Запорізького району 71 рік. Доки він не згорів вщент через ворожий обстріл населеного пункту, що стався 10 травня. Ми були в домі, якраз тут спальні, що да, це було пів десятого, да, десь було, ну як всі, да, вистріли, да. Ми вже якось привикли до цього, а потім як грюкнуло. Мені кажеться, і хата вся підпригнула, і все. Ну, хорошо, що ми були в хаті. Снаряд влучив у веранду поряд із будинком, розповідає пані Валентина. Каже, під час обстрілу була не сама, а разом із сином, який допоміг їй врятуватись. Бо після атаки в оселі заклинило двері. Потім, поки відкрили, я навіть не бачила, а вже люди, хто прийшов. Кать, пожар. Я потім тільки думала, що ж криша горить. А ми поки відкривали, та щілинка була, що я могла тільки голову так просунути, а вилізла. Оце тоді, а потім вже, знаєте, як в тумані все. Я навіть зараз не все пам'ятаю, що я, ну, розсталися, в чому були. Так швидко горіло. Валентина Баклаженко каже, з палаючого будинку винести вдалося лише комп'ютер, телевізор та частину документів. Нічого не залишилося, до плінтусів. Я тільки знаю, де що стояло так. Ну, там стіл комп'ютерний стояв. Тут сервант, тут тумбочка, отам прямо так шкаф, такий, ну, цей, ну, обикновений, до плінтусов. Оце все, і потолок, я гляла, я думаю, що хоч потолок, а воно поки з людьми ще якось так нормально, ще більше, як сам остається. Та ще в моєму возрасті, знаєте, лучше не знати, да, що тяжело. Ну, буду старатися. Нині Валентина Баклаженко мешкає у рідних Малокотиринівці, а її син Андрій Кузнєцов винаймає житло у Запоріжжі. Ми від громади отримали 20 тисяч гривень на двоїх. Документи згоріли на дом повністю, і нам допомогли в БТІ, допомогли встановити документи. А то, що тільки мінус в тому, що є відновлення, щоб подати документи, потрібно в електронному виді. Аби оцифрувати документи та зробити електронний план будинку, Андрій Кузнєцов звернувся до волонтерів. З Андрієм ми познайомилися під час надання консультації у Малокотиринівці. Соціальна працівниця та юристка надали консультацію щодо відновлення документів та подальшої процедури щодо подання заяви на компенсацію зруйнованого майна. Документи вже більш-менш, вже, по ідеї, зробили. Будемо тільки їхати скоро в СНАП, питатися, подати заявку на її відновлення. Ну, тут встановлювати нічого, назначене імущество. Ну, якщо в будущем государство буде якась програма на розміщення таким людям, як ми, може бути, ми щось отримаємо. Єлизавета Баздирєва, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.